На Білгородщині знову неспокійно. В селі Ракитне пролунали потужні вибухи. Попередньо зафіксовано влучання в склад боєприпасів та адмінбудівлю. У місцевих істерика, до слова, не перша за сьогодні. Буквально годину тому прилетіло в Новооскольський район. Там місцеві фільмують на пам'ять величезну вирву після влучання. Влада запевняє, що ніхто не постраждав, але пошкоджені авто і вибиті шибки в будинках. Да что они сделали? Что ты В селі Безіменне на тій же Білгородщині своє свято, так би мовити, безпілотник наш заявив права на населений пункт, підлетів до вишки зв'язку і встановив на неї український прапор. Подивіться, натяк на те, що село пора перейменувати.